Парімач. Заряджений перемагати. Все одно залишається командою, яка найбільше тисне опонента, гладкий пробиває повз ворота Олександра. Олімпік не можна назвати ось такою контратакуючою командою. Гладкий в штрафному майданчику, гладкий скидає, Кочергін падає, це пенальті. Козиряцький ставить пенальті на 11-й хвилині нашого матчу. Цей момент подивимось, тож гладкий його скидка прокидає м'яч. Цікавий дуже момент, от, суто для розбору. Тут просто питання, чи Бабенко грав м'яч, чи він взагалі його не... Кичак проти Юрченка. Зоря на цьому тижні мала серію пенальтів в Олександрії. Юрченко, пауза, пробиває, це 1-0 для Луганської Зорі. Владлен Юрченко виводить свою команду вперед. І, безперечно, в гарному настрої тепер весь луганський колектив. Великими силами атакувала Зоря на старті Юрій Калитвинцев. Юрій Калитвинцев, безумовно, 52 роки, досвідчений тренер, але в такій ситуації в своїй кар'єрі він не опинявся ніколи. Затяжна серія без перемог, затяжна серія з поразок була вже перервана. Однак ось черговий матч, черговий іспит і на старті знову його команда пропускає. Я дуже уважно стежив за тим, як він коли прийшов в матч з Минаєм, і там було два пенальті одразу. Капітан Олімпіка з м'ячем, знаходить Кенга. Кенг за межами штрафного. Кенг обігрує Віталія Вернедуба. Кенг у штрафному вище воріт пробиває. Камерунський форвард. Тетінцево почали виходити на чужу половину поля. 4-2 за кількістю створених моментів. Удари у площину воріт 1-0. Кабаєв під пресингом. Все ж таки віддає на гладкого. Назад отримує передачу. Кабаєв ближню стійку. Кичак контролює. Хоча здалося, що кинувся він вже. Корпус залишився на місці. Кабаєв. Дуже мені подобається, як на швидкості з м'ячем працює цей футболіст. Великий прогрес за останній час в цьому аспекті він зробив. Дотепно Олександр Гладкий залишив на партнера по команді. Карбо в штрафному, карна передача! Нікола Васарі рятує свою команду. Макс Тейшейра кричить на Козиряцького. І що? Пенальті? Пенальті ставить. Арбітр, подивіться, що прибігли Нкенг, Талес, всі хотіли пробивати пенальті. Дем Фаворов. Денис Фаворов, прошу, Артем Фаворов, зрозуміло, що грає в іншому клубі. А давайте ще раз розбирати цю ситуацію. Фаворов притримав Макса Тейшейру. Другий пенальті в нашому матчі. Ібрагім Карбо. Карбо біля м'яча. Василь пробиває! Карбо зрівнює рахунок в цьому матчі. Ібрагім Карбо не дав одноклубникам шансу пробити, взяв цю відповідальність на себе і забиває Карбо. Нещодавно з'явився він на полі. Олімпік зовсім з другим настроєм вийшов на другий тайм. Нікола Василь гадав, куди Карбо буде пробивати, і дуже близьким був до того хорватський голкіпер, щоб цей м'яч забрати. Подивіться, повністю готував він себе до того, що ліворуч на Жуніньо. Подача у ворота навіть. Подача тире удар. Кичак діє. Такі моменти називаються футбол. Дача на Кочергіна. Кочергін знову шукає гладко. Саяд Манеш, Фаворов. Фаворов прострілює, удар повз ворота від Олександра Гладкого. Ваш коментатор Владислав Кочергін пробивав. Ми вже, напевно, звик я до того, що всі передачі йшли на Гладкого, але він звертає праворуч. Подача у штрафний майданчик. Шахаб є, і це гол! Шахаб Захеді забиває ворота своєї колишньої команди і поводиться надзвичайно спокійно. Надзвичайно спокійно.
Звичайно, важливо забити сьогодні, отож дивимось передача на Фаворова. Фаворов простріл у штрафний майданчик, Луньов його дещо зупинив. Ну і в результаті Луньов та Шахап, які вийшли на заміну, саме ці футболісти, оці два останні доторки зробили перед тим, як м'яч опинився у воротах Артема Кичака. Ну, штрафному майданчику дали простір, а Шахабу багато часу не потрібно було. Навіть не дивився, де захисник розвернувся, пробив точно в кут. Шахаб за Хедії. Шахаб. Класна передача на Саяд Манеша. Саяд Манеш пробиває, Артем Кичак демонструє гру на виході. Шанс, в принципі, наблизити свою команду до перемоги. Ну і розрізна передача. Лебеденко. Передача на Каргбо. Він переводить в центр, але дещо переправляють його передачу. На Талеса м'яч не дійшов. Кенг добре скинув на Каргбо. Далі на Талеса. Дивимося. Кенг. Все правильно. По футбольному правильне рішення. Тут Дмитро Іванісеня. Саме він в останній момент. Парі матч заряджений перемагати.